7 липня, четвер. Наші журналісти зібрали найцікавіше за день, тож сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Сесійні перипетії, депутатські рішення, удар по бізнесу, ліквідація мукачівських мафів, учительські баталії, нові призначення, гамір та стрес, набридливе сусідство, докопатись до істини, практика археологів. Активізацію бойовиків на українському Донбасі пов'язують з проведенням саміту НАТО, що повинен днями відбутися у Варшаві. Ворог намагається спровокувати наших військових на зворотній вогонь, аби потім використати це як картинку для російського телебачення. Додам, що обстріли бойовиків відбуваються систематично по 50-60 разів щодня. При цьому вони використовують заборонені мінськом артилерію та озброєння. Наші позиції у Троїцькому неодноразово обстрілювалися з мінометів. До ведення вогню залучалися підрозділи банда формування і ЛНР, розташовані західніше Стаханова. Також низку перестрілок зафіксовано в Луганському. Ворог продовжує активно застосовувати важке озброєння. Минулої доби потужні мінометні обстріли російсько-окупаційних військ відбулися в усіх основних гарячих точках. Щодо втрат, то за добу на фронті загинули двоє військових в районі Авдіївки та шестеро отримали поранення. Зазнав втрат і ворог, зокрема українські військові ліквідували півдесятка бойовиків. Ще 15 отримали важкі поранення та вибули з лав сепаратистських формувань. Міжнародна правозахисна організація навела докази бомбардувань українських населених пунктів з території Росії влітку 2014 року. У звіті представлено докази незаконного перетину російсько-українського кордону бойовиками з РФ. А також наводяться дані про населені пункти на Луганщині, обстріл яких здійснювався через кордон з місця розташування підрозділів Збройних сил Росії. Зокрема, сіл Колеснівка, Комишне, Мілове та Побєда. Правозахисники сподіваються, що їхній звіт допоможе притягнути до відповідальності тих, хто віддавав злочинні накази. Усі докази передаватимуть у міжнародні суди, що допоможе потерпілим від конфлікту захищати свої права. Чи залишиться друковане слово у центрі Мукачева, на чий баланс передали модернізований парк «Перемога» та на що розподілили кошти з міської скарбниці? Такі питання розглядали на засіданні сесії мукачівські депутати. Деякі з рішень доволі скандальні, інші – неоднозначні. З ними вас і ознайомимо у наступному матеріалі. Уже вдруге на сесії міської ради стало питання про долю малих архітектурних форм у центрі Мукачева. Нагадаємо, виконавчий комітет 21 червня прийняв рішення про демонтаж тимчасових споруд у центрі міста. На ваш розсуд вноситься питання, проєкт рішення про скасування рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради номер 171 від 22.06.2016 року про проєктування розміщення тимчасових споруд у центральній частині міста. Депутати рішення не підтримали. Тож існує ймовірність, що малі архітектурні форми вже незабаром знесуть. Результатами голосування підприємці, м'яко кажучи, незадоволені. Уже наступного четверга на них чекає зустріч з представниками міської влади, де вони мають дійти згоди щодо зовнішнього вигляду та, головне, нового місця розташування мафів. Однак, за словами підприємців, запропоновані варіанти їх не дуже влаштовують. Той, що нам пропонується кіоск, він не передбачений для торгівлі друкованими виданнями. Це не є ефективна торгівля. І ще незвісно, куди нам буде запропоновано встановити ці кіоски. Я вибачаюся за таке вираження, як підворотні, нас не задовільняють. І тим більше отакі кіоски дерев'яні, якби це були наші, але це ж не наші будуть кіоски. Тому я особисто дуже проти оцих пропозицій, які нам надала влада. Інше резонансне питання щодо фінансування ПТУ. Нагадаємо, 16 червня Львівський апеляційний адміністративний суд зобов'язав Мукачівську міську владу прийняти рішення про міський бюджет, врахувавши в ньому кошти на фінансування трьох розташованих у місті ПТНЗ. На сьогоднішній сесії це питання вирішували. На забезпечення видатками поточного характеру галузей соціально-культурної сфери в сумі 29 мільйонів 51 994 гривень. З них для забезпечення асигнуваннями в повному обсязі до потреби до кінця поточного бюджетного періоду професійно-технічних навчальних закладів в сумі 20 мільйонів 213 тисяч 739 гривень.
Щодо суми фінансувань, то тут у деяких депутатів виникли запитання, адже першопочатково озвучувалася інша сума. Сьогодні на сесії я задала питання стосовно того, що був план асигнувань, коли необхідно було 40 мільйонів гривень, але фактично ми виділяємо 20 мільйонів гривень. Тобто, наскільки мені пояснила начальник фінансового управління, ця сума є остаточною, тобто це базувалося, розподіл цієї суми базувався безпосередньо на планах асигнувань, які надавалися професійно-технічними закладами освіти. Але стосовно підтвердження цієї інформації, думаю, ми отримуємо вже офіційну відповідь. Ще одне рішення, яке сьогодні було винесено на розгляд депутатів, стосувалося парку «Перемога». Шановні депутати, на ваш розгляд винесено проєкт рішення, яке отримало підтримку у профільному комітеті, про визначення балансу утримувачів майнового комплексу парку «Перемога» за Мукачівським міським комунальним підприємством «Парк». Ось це питання було незрозумілим для депутатів. Навіщо передавати парк на баланс міського підприємства? Для чого ми передаємо майновий комплекс на баланс парку? Це комунальна земля, але вона ніде не чиститься. Тобто має за якимось чи комунальним підприємством десь чиститися. Так як комунальне підприємство «Парк» обслуговує, то доцільно, щоб воно було на комунальному підприємстві «Парк». Рішення було прийнято, і тепер парк перебуватиме на балансі Мукачівського міського комунального підприємства «Парк». Профінансували і висвітлення робот Мукачівської міської ради. Виділили 266 тисяч, з них на опублікування офіційних документів – 66 тисяч, на виготовлення довідників, буклетів, інформаційних карток – 100 тисяч та 100 тисяч на сайт Мукачівської міської ради. Проголосували і за програму підтримки Мукачівського водоканалу. В скорому часі друковані видання та популярні журнали в центрі Мукачева знайти буде складно. У місті тривають перипетії довкола зносу кіосків преси та решти мафії, що розташовані в історичній частині міста. Підприємці обурені, вони кілька разів їх перебудовували, аби ті відповідали архітектурним вимогам. Готові зробити це ще раз, однак не потерплять знищення їхнього бізнесу. Докладніше про це Анна Товт. Депутати Мукачівської міської ради все ж вирішили знести газетні кіоски в місті. На черговій сесії, яка відбулася сьогодні, вони не проголосували за скасування рішення, попри підписи жителів та прохання підприємців. Не скасували рішення і попри те, що прийнято воно було з порушеннями, як розповіли окремі депутати. Я би лишив ці кіоски, реконстрував, лишив би робочі міста. За те, щоб це лишити. Воно ж не портне, що тут дуже портне. По-моєму, ні. Мені кажеться, що то не зовсім розумно. Думку людей влада міста не почула. Власники кіосків не на камеру розповіли, говорили з ними у міськраді, м'яко кажучи, некультурно. В односторонньому порядку з боку Мукачівської міської влади, не дивлячись на те, що в деяких власників сервітутний договір дійсний до 2019 року, його вирішили розірвати. Незрозуміло одне, чому не можна реконструювати за європейськими стандартами старі кіоски. Їх встановлювали згідно стандартів, як того і вимагали колишні керівники міста. Де буде розміщений МАФ, як і те, як він виглядатиме, вирішувала влада. Востаннє реконструювали кіоски не так давно. Зараз їх несподівано вирішили знести. Щоб розпочати свій невеличкий бізнес, власникам кіосків це коштувало не лише грошей, а й нервів. Особливо великі затрати понесли ті підприємці, які мають фастфуд, адже туди потрібно було провести і електроенергію, і газ, і воду. А це чималі кошти. Зараз ці ж підприємці бояться говорити на камеру. Отака у нас свобода слова. У 2008 році сказали, нові форми, нові стандарти мають бути. Зробили по таким формам фірма, яка робила, визначив горисполком, вона робила ці кіоски всі. Були тут присутні були розміщення кіосків, участвували ГАІ, щоб не було згідно закону, щоб не було заперечення то. Сервітутні договори були заключені, вони продлівалися, з цим питанням проблем ніяких не було до зараз. Якісь нові треба. Це не один день роботи, це треба, може, місяцями, а то й роками це робити. Зараз їм запропонували проекти нових павільйонів, які будуть споруджувати за кошти міського бюджету, тобто мукачівських платників податків. В той час, коли в місті є чимало інших невирішених питань, переймаються новими мафами. Щодо проекту нових кіосків, то власники кажуть, очевидно, вони будуть набагато менші за площею. Нам не зрозуміло, чого нам.
пропонують гірші умови, аніж ми маємо. Значить, мене повністю задовільняє мій кіоск. Той, що нам пропонується кіоск, він не передбачений для торгівлі друкованими виданнями. Це не є ефективна торгівля. І ще незвісно, куди нам буде запропоновано встановити ці кіоски. Дуже здивована, чого не вирішилося питання в нашу, ну, на нашу користь. Ну, я сподіваюся, що будемо далі боротись законними методами за своє, бодай, мізерне існування. І на завершення. Кіоски є в багатьох європейських країнах світу. І чим старіша архітектура, тим більше вона цінується. В Європі підприємців підтримують і допомагають розвивати бізнес. Як сприяють малому бізнесу у нас, ви бачите самі. Грозовий фронт, який вчора сновигав Закарпаттям, наробив чимало біди жителям краю. Першою жертвою зливи стала центральна частина Ужгорода. Вода затопила вулиці та блокувала транспорт. А от у Сваляві під водою опинився автовокзал. Та найбільше дісталося Мукачівщині. Тут у кількох селах потужні потоки дощової води порозмивали тамтешні дороги. А град, який сипав з неба кілька хвилин, був настільки потужним, що позбивав весь виноград, садовину та знищив практично весь урожай городини. Державна служба з надзвичайних ситуацій визнала градобій на Закарпатті надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це рішення є підставою для виділення компенсації з резервного фонду Кабміну за завдані стихією збитки. Нагадаю, 21 червня кількома районами пронісся потужний град, який понищив дахи в приватному секторі та завдав значних руйнувань об'єктам соціальної сфери. Загалом було пошкоджено кілька тисяч споруд. Остаточна сума збитків становить 100 мільйонів гривень. Як не потрапити в боргову пастку житлово-комунальних послуг, які зростають щоквартально? Виявляються, такі випадки не поодинакі серед закарпатців, а особливо літніх людей, які нерідко не встигають за зростанням тарифів. Як наслідок, стають боржниками держави. Що робити, аби цього уникнути, розкажемо в нашому наступному сюжеті. Зазвичай підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги вмить розлітається через засоби масової інформації до користувачів послуг. Однак, як виявляється, не до всіх. Трапляються непоодинокі випадки, коли громадяни, особливо похилого віку, сплачуючи за комунальні послуги через абонентську книгу, навіть не підозрюють, що тариф зріс в рази. Як наслідок, кожного місяця, хоч і справно сплачуючи їх, користувач стає заручником боргової пастки. В боргу за спожиту електроенергію і пенсіонер з Мукачівського району. Часто бувають випадки, коли люди похилого віку, вони не хочуть сплачувати за нашими рахунками, вони хочуть самі контролювати показання приладу обліку, сплачувати за фактичними показаннями, і вони використовують для цього книжку, сплачують по абонентській книжці. Але це призводить до того, що вони не враховують блоки тарифів, не враховують підвищення тарифів, і тому за їхнім особовим рахунком виникає заборгованість. Дізнатися, за якими цінами сплачувати комунальні послуги, абонент може як на сайті надавача послуг, так і в отриманій квитанції, де чітко вказано не тільки суму до сплати, але й ціну чи то за кіловат електроенергії, чи за кубометр води, або ж за кубометр використаного газу. Як зазначають в Закарпаття Обленерго, випадки подібного роду, хоч і не часте явище, однак все ж таки вони є. А закликають у разі будь-яких непорозумінь дзвонити на гарячу лінію кол-центру, де абоненту буде надана чітка інформація з приводу будь-якого питання. Вони мають безліч можливостей передавати нам фактичні показання приладу обліку станом на перше число, щоб ми їх розраховували за фактом. Вони можуть звертатися в кол-центр товариства на безкоштовний багатоканальний номер телефону. Кол-центр працює цілодобово, без вихідних, можуть передавати показання. Або ж, якщо користуються інтернетом, то можуть зареєструватися. У нас є послуга «Електронна абонентська книжка». Вони мають можливість зареєструватися на сайті і контролювати свої показання, нарахування, оплати. Якщо громадянин має заборгованість за житлово-комунальні послуги, то одним з виходів із цієї ситуації правозахисники вбачають реструктуризацію боргу, затвердженому Верховною Радою ще у 2003 році. Споживачі при заборгованості мають право звернутися до надавачів послуг і реструктуризувати заборгованість до 60 календарних місяців, тобто до 5 років. Для цього вони подають відповідну заяву. Крім того, необхідно пам'ятати, що оплата
відповідної заборгованості може бути здійснена щомісяця в максимальній сумі від сукупного доходу громадян, якщо це є працездатні особи, 25%. Відсотки, що це не працездатні особи, 20%. Та хоч як би не намагались споживачі послуг слідкувати за тарифами, сплачувати їх стає дедалі важче. Зарплати маленькі, пенсії малі, так що тут ніяк не виходить людям, щоб то платити. А то, що говорить там 20%, 10% – це все брехня. Зарплати, пенсія невеличка, зарплати зараз невеликі, та я думаю, що трошки завищені ціни. Що людям тяжко буде. Із нашими пенсіями 1200 гривень, два чоловіка, і він має, і я. По 30 років у нього теж 35 стажу, по 1200 гривень це платити неможливо. Востаннє тарифи на електроенергію зростали у березні 2016 року. Наступне подорожчання очікують у вересні. 15 червня цього року пішов з дому і не повернувся літній чоловік Фічора Микола Михайлович, 1948 року народження. Він проживає у селі Шенборн Мукачівського району, звідки й зник напередодні власного дня народження. 18 червня родичі чоловіка звернулися до правоохоронців, і ті почали пошуки. Це вже не перший випадок зникнення пана Миколи, у нього спостерігаються проблеми з пам'яттю. Рідні просять допомогти всіх, хто може знати місце перебування чоловіка та звертатися за номером, який ви бачите на своєму екрані. А також повідомляйте в поліцію. У галузі освіти Хуського району знову спостерігаються дії, що суперечать чинному законодавству. Так, у Велятині днями розгорнулися справжні освітянські баталії. Йдеться про призначення в тамтешню школу нового вчителя з предмету «Захист вітчизни». Це при тому, що нинішній, який посідає цю посаду не перший рік, наміру звільнятися немає. В підводних каменях проблеми розбиралася Вікторія Василенець. Літо – пора відпусток. На свій щорічний літній відпочинок відправився і педагогічний колектив Велятинської ЗОШ. За наказом майже усі працівники школи, окрім чергових, офіційно перебувають у відпустці з 1 липня. І уже у перші дні законних вихідних – дзвінки та тиск з боку керівника відділу освіти на директора навчального закладу. Жінка каже, що виною всьому незрозуміла, на її погляд, незаконне, як свідчить відповідна постанова, призначення на посаду вчителя з предмету захист вітчизни. Адже вакансій на цю посаду у них не було, і її обіймає наразі інша людина. 30-го числа до мене звернулися з відділу кадрів прийти забрати заяву від учителя, який колись працював у нашій школі, але її залишив за власним бажанням і багато років не працював. Уже на співбесіді Павло Павлович сказав, що його треба прийняти на роботу учителем захисника вітчизни. Я відповіла, що в нас вакансії немає. Того року якраз у нас вчитель захисту вітчизни, який працює 9 років із призначення Павла Павловича, він проходив атестацію, і у мене немає приводу його звільняти. Та й чоловік, який наразі перебуває на займаній посаді, не мав наміру звільнятися. Зі слів директора школи, новопризначений вчитель протягом тривалого часу взагалі не працював педагогом. Він залишив школу ще в 90-х роках, пішов на заробітки, ну а тепер звернувся до відділу освіти про призначення на посаду. Не за фахом, тому що вчителів французької, англійської мови в школі достатньо. Вакансії так само за фахом немає, відсутня вона. У пані Наталії на руках є копія заяви вже нині призначеного вчителя, яку її попросили забрати з відділу кадрів районного відділу освіти. Як бачимо, тут навіть у назві предмету є помилка. Призначення відбулося за свідченнями директора школи у канікулярний період, у період її відпустки і період відпустки основних працівників школи. Тобто тоді, коли школа є на канікулах, коли школа повністю пустує, бо й проходять ремонтні роботи, ну, призначення вчителя до 1 вересня є трошки нерозумним. Спочатку має бути вакансія на ту чи іншу посаду у школі, після заява на ім'я директора від людини, яка претендує її обійняти. Далі – відповідне подання про призначення директора у відділ освіти на ім'я начальника, а тільки потім видається сам наказ про призначення. Цю процедуру порушили. До слова, під час зйомок сюжету керівник освіти Хуського району вкотре зателефонував директору школи. Алло, добрий день. Який наказ, Павло Павлович? Сказав начальник відділу освіти, щоб я прийшла у відділ освіти і щоб забрала цей наказ і допустила до роботи цього працівника, якого він призначив. Я йому відповіла, що не маю права тепер підпису, бо я знаходжуся в відпустці. І розмова наша була схожа на монолог.
у якому мені вказано, що мені треба робити. І що вам треба робити? Порушити закон? Мені треба, бо поки що начальник відділу освіти Павло Павлович, поки він начальник, і він, а я хто така, я лише директор. Пані Наталія порушувати закон не збирається і підписувати нічого не буде. Таку заяву озвучила нашому телеканалу на камеру. Що буде далі і чи матиме історія продовження, покаже час. Життя в Україні настільки допекло чоловіку, що той без документів хотів перелізти через паркан і безтурботно потрапити в Європу. У ході патрулювання прикордонний наряд відділу Палать-Комарівці помітив невідому особу, яка намагалась перелізти через загороду. Двоє військових здійснили спробу затримати порушника, однак той почав тікати. І тільки попереджувальні постріли в повітря примусили горе-мандрівника здатися і залишити спробу відвідати омріяну Європу. На українця склали адмінпротокол за намагання порушити державний кордон. Телефон довіри, що діє на нашому каналі, щодня фіксує дзвінки людей, які стикнулися з проблемами. Так в редакцію звернувся житель селища Міжгір'я. Чоловік скаржиться, що поряд з його житлом відразу через стіну ще в лютому запрацювало цілодобове інтернет-кафе. З того часу постійний галас під вікнами не дає спокою ні йому, ні дружині, ні сусідам. Пан Василь каже, що давав дозвіл на розміщення тут магазину. Справа в тому, що перед тим, як тут почало діяти інтернет-кафе, в цьому приміщенні знаходився магазин, де продавали люстри. На його розташування і давав дозвіл пан Василь. Однак недовзі магазин закрився. Не стало вигодно, або не знаю, як могло ще стати, що дали в оренду. Ну, і через якийсь час тут поселився Юртин, так його фамілія, бувший правоохоронець. Поселився і відкрив він інтернет нічний. Цілодобово працює, і спокою нема, дверима тут б'ють, здання ходить, вікна, розумієте, отак ходором. Я на дивані віддихаю, і диван навіть віддає віддачу. Міліцейські минули теперішнього власника, за словами пана Василя, і є вирішальним у цій ситуації, адже куди лише не звертався чоловік. Я ходив. По міліції писав заяву, от той на столі заяву, у прокуратуру ходив, вже надоїло було. Слідчий, який займається цією справою, за словами Василя Івановича, поставився з розумінням до цієї проблеми і вияснив наступне. Він узнав, що і не зареєстровано налозі, ніхто на налогові, ніхто не дозволу не дав. Не там, не в сільській раді, не в міліції, не в прокуратурі, не в держадміністрації. Ніхто дозволу не дав. Однак сподіватися на вирішення даної проблеми не радив. Занадто потужний протекторат таких закладів. Поспілкуватися з власником кафе не вдалося, на місці його не виявилося. Та й потрапити в приміщення розважального закладу також не вийшло. При вході є камера, і адміністратор визначає, кого пускати, а кого ні. У них своєрідний фейс-контроль за допомогою камери відеоспостереження. Тож як відреагують правоохоронці на проблему, розкажемо у наступних випусках. Закарпатцям, які планують родинний відпочинок за кордоном, радять завчасно подбати про документи для дітей. Правила, що діяли донедавна, вже не актуальні. Наразі єдиним офіційним документом дитини для виїзду за кордон, який батьки можуть оформити, є закордонний паспорт. Зовні цей документ нічим не відрізнятиметься від дорослого аналога. Оформити його можна від народження. Особам віком до 16 років документ видається строком на 4 роки, після досягнення цього віку – на 10 років. Кожного літа студенти-історики у ЖНУ проходять археологічну практику. Цього року вже відбулися розкопки в Мужіїві. Тепер же експедиція перемістилася в Горяни, давній район Ужгорода. Там побувала наша знімальна група, тож далі ми розкажемо про будні археологів та цікаві знахідки. Горянська ротонда – одна з найстаріших архітектурних пам'яток України загальноєвропейського значення. Її дослідження розпочалося ще на початку ХХ століття, а з 2007 року територію навколо ротонди вивчають студенти у ЖНУ. Загалом тут, вже починаючи з 2007 року, археологічна експедиція Ужгородського національного університету проводить дослідження. Це унікальне місце. По-перше, що тут знаходиться найбільш давня кам'яна сакральна будівля Закарпаття. Окрім цього, поряд знаходиться багатошарове поселення, починаючи з неоліту. Тут вже постійно проживають люди на цій місцевості. Ми вибрали дану територію для проходження як бази походження археологічної практики. Тому що тут представлено багато різних епох. І в першу чергу, що це є у нас тут ротонда, найбільш така давня сакральна будівля. В
ході розкопок вже виявлені цікаві факти. Церква була набагато більшого розміру в порівнянні з теперішньою. Під час археологічної практики ми тут виявили багато стін, які йдуть навколо самої ротонди і церкви Нефу. Знайшли, ймовірно, що крипту, тут у нас є поховання, які датуються початку 14 століття, що є хроноіндикатор, матеріал археологічний, підтверджує те, що тут поховання в крипті починаючи 14 століття. Ті самі стіни, які тут навколо церкви, теж 14 століття, друга половина 14 століття. Інші археологічні знахідки не менш цікаві і цінні. Крім кераміки, яка є найбільш масова категорія, да, знахідок археологічних. І ми ще знайшли ряд артефактів. Це є залізні речі, наприклад, шпори, ножі там у нас є, а також є у нас хроноіндикатори, це монети. Ми вже знайшли біля двох десяток монет. Це угорські монети, дрібні такі розмінні монети, починаючи від 14 століття по 16 століття. А також ми знайшли з десяток монет саме біля цих стін. Польські монети початку 16-17 століття. Щодо студентів, то від практики вони просто в захваті, і кожен виносить щось для себе. При розкопках розвивається як фізична сила, ти там стаєш подкачаний, то також розвивається логічне мислення і так далі. Тому що, в принципі, ти стаєш таким юним детективом, коли це все розкопуєш. Ну і так реакція розвивається, щоб ти хтось голову не попав. Так що багато можна винести. Взагалі очікував, щоб була добра компанія, коли я сюди прийду. Так воно і сталося насправді. Тож працювати дуже легко. Час летить швидко. При тому всьому знахідки, оці всі, то є певна мотивація, і копаєш далі. Не обходиться і без розваг. Після важкого робочого дня це одна розвага, це просто сісти, гарно поїсти і помитися. Розкопки в Горянах триватимуть до 12 липня, а далі студенти-історики поїдуть на дакійське городище Мала Копаня, що на Виноградівщині. Традиційно 7 липня віряни святкують Івана Хрестителя. У народі цей день ще називають Івана Купала, це одне з головних свят церковного календаря. З ним пов'язано чимало міфів та легенд, однак незмінним залишається відвідини літургії. Як Івана Купала відзначає церква та вірники, розкажемо у наступному сюжеті. Про свято Івана Купала або ж Івана Хрестителя знають чи не всі віряни. Саме тому в цей день церква заповнена прихожанами. А от пані Ганна, яка також прийшла на службу, згадує, як у молодості вона святкувала. Бабуся розповідає, що у часи Радянського Союзу не можна було приходити на молебень. Влада жорстоко переслідувала та розганяла вірян. То таке робили, що то не можна було. Так як ми ще греко-католики, нашу віру принижали постійно, чи православні, но православні. Так, а нашу віру дуже принижали, і нам не можна було. Зараз це ж свято жінка святкує у колі родини. Та, звісно ж, вільно приходить до церкви. Не ходимо на ріку, там не ходимо купатися, бо в нас не так. Ми йдемо до церкви, молимося, після зустрічаємося ціла родина. Посидимо, повідмічаємо. У колі родини святкують свято і пан Іван разом зі своїм сином, паном Йосифом та внуком. Вони також прийшли до церкви на молебень. Згодом родина збереться вдома, адже у сім'ї є іменинник – пан Іван. Я його до церкви привів маленьким, вже великий, вже він своїх водить. Так, як обично, не робимо. Мало одмітимо чуть-чуть. Жінки сьогодні, Яна, вона так прийшли до церкви відсвяткувати, потім вдома, в кругу сім'ї. Мама, тато прийдуть, бабушка, напевно. Так, цією родиною. Священники ж сьогодні засвідчують, що у цьому відзначенні зійшлись два свята – християнське Івана Хрестителя та язичницьке Івана Купала. Сьогоднішнє свято заохочує молоду людину, сучасну, яка є повна ентузіазму, повна творчості, повна енергії. 21 століття – це століття прекрасних молодих людей. 21 століття буде весна, нова весна церкви, казав святий Іван Павло ІІ. І сьогоднішнє свято заохочує. Ми є паломники на цій землі, і дуже важливо, і життя пробігає дуже швидко. І важливо пам'ятати, що наше життя рухається до брам Нового Єрусалима, туди, куди ми всі з вами йдемо, де є життя безконечне, де місто Бога, про яке описує книга Откровення, 21 глава. Це свято Різдво Івана Хрестителя, покликанням якого було реалізувати волю Бога у житті людини. А тому цього дня варто утриматись від хатньої роботи та роботи в полі. Також саме в цей день дівчата пускають вінки на воду, щоб дізнатись, чи вийде вона заміж. Також запалюють свічки та гадають насудженого. Та перестрибують через багаття. Цим повідомленням я завершую випуск, та вже завтра на вас чекає таке.
апогей навчання, вручення дипломів. Руйнується на очах аварійна переправа. Європейська комісія, перевірка солерудника. Такими були головні повідомлення випуску. Їх зібрав для вас Юрій Павлишинець. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому телеканалі. Бувайте!